Бойовики знову гатять з важкої артилерії по позиціях Збройних сил України у районі проведення ООС. Обстріли не припиняються поблизу населених пунктів Новозванівка, Новолуганське, Лебединське, Гладосово, Водяне, Авдіївка. Використовується заборонена мінськими домовленостями зброя калібру 122 мм. Останнім часом російські найманці посилили свій натиск на цьому дальньому напрямку населеного пункту Водяне і ведуть обстріли, систематичні обстріли з різнокаліберної зброї. В основному тяжка техніка працює вночі, днем працюють снайпери. Ми ведемо кулеметну відповідь, а з тяжкої зброї нам заборонено зараз стріляти. За словами наших військових, у ворога регулярно відбуваються ротації. І з кожним новим заїздом чергових проросійських найманців ситуація загострюється. На територію окупованого Донбасу заїхав новий так званий гуманітарний конвой. Колона розділилася на дві частини. Одна слідує до Донецька, друга – до Луганська. Як ми бачимо, в даному населеному пункті не залишилось жодного будинку, який уцілів. Все зруйновано, все понищено. І це екологічна катастрофа, я думаю, на даний час. З боку найманців обстрілу по нашим позиціям ведеться недоцільно, так як ми тут не знаходимося. У Водяному все ж залишилося кілька жителів. В основному це пенсіонери. Де знаходяться позиції українських військовослужбовців, вони знають і часто звертаються за допомогою. Чи то медичною, чи просто фізичною. Нещодавно приходив дідусь, просив, щоб ми допомогли йому перекрити зруйновану кришу, накривали шифером. Вони це твердо кажуть, що обстріли і ведуться іменно з тої сторони. І криють, іменно наносять дуже важкий ущерб. Десь 8:30 почали, і, мабуть, штук 5 прилетіло, а 4 взорвалося. Незвісно, де вона встряла. Може бути, де м'яка земля, і вона не взорвалася. Ну, і он же ж будку подвинув. Прижався к стіні, думав, куди воно летить. Слышу, вже свистить. Обычно как-то солдаты говорили, если ты уже слышишь, что она свистит, то все нормально. А оно хлопок, и, наверное, секунд 6, и она уже тут. Мешканці прифронтових територій звикли і до вибухів, і до мінометів. Найстрашніше вночі. Не дають 4-5 день. Особливо цієї ночі. 8 приходів було. Тут рядом, там на той стороні. Поранили дома наших, де живут. Беда большая. Или горе. Они видели нас, что мы лэп делаем. И начали обстрел. Ну, первый снайпер, может, промазал, а может, специально, не знаем, стрельнул. А потом минами, как начали обстрел. А мы вот так под бордюрами лежим, попрятались. Ну, как попрятались. И они... і мене. А я говорю, біжите, я тут перележу. Куди? Я ж не побігу. І вони двоє підхватили мене під руки, чесно вам говорю, і в спину третій, як говориться, толкає, і шкряп-шкряп до цього добіжали в підвал, спустились. У разі загрози життю українських військовослужбовців командири приймають рішення на здійснення вогневого впливу на противника з метою змусити його припинити обстріл. Втім, на превеликий жаль, майже щодня наша армія втрачає своїх захисників.